Олександрівна, вас вітаємо з народженням вашого синочка. Бажаємо, щоб він ріс вам на радість, здоров'я йому, бережіть його і... Вертайтеся скоріше до нас, ми з вами дуже скучаємо і вас не вистачає. Вправляйтесь. Ми вас вітаємо з народження сина. Бажаємо вам здоров'я і щастя. Всього тільки найкраще. Вертайтесь поскорше, ми вас дуже скучаємо з вами. Дуже за вами скучаємо, дуже вас любимо. Бажаємо вам здоров'я. Олександр, вітаємо вас на народження вашого синочка. Бажаємо, щоб ви були здорові, щасливі, на радість своїй сім'ї. Ми вас дуже любимо. І скучаємо за вас. Бажаємо, вітаємо вас на народження синочка. Бажаємо міцного здоров'я вам, вашому синочку. Пані Олександрівна, вам залишилося тільки посадити дерево, бо дочку ви вже народили, навіть народили сина і збудували такий прекрасний клуб «Талісман», який навіть більше того, щоб збудувати будинок, так що я не знаю, я вам бажаю тільки радість отримувати від цієї дитини і вітаю вас щиро і повертайте на наш звичай, ми за вами дуже скучили. Дорога пані Олександрівна, ми вас вітаємо з синочком, бажаємо, щоб ваша критика завжди свято було здорово. А я що можна? Софія вже все вам сказала, але найбільше я вам бажаю щастя, здоров'я. А саме головне, щоб ваш синочок був здоровим, великим, і саме головне, щоб вам нам подібно. Пане Олександр, я вас вітаю з народження вашого синочка. Звичайно, я бажаю, щоб він ріс здоровенький, щоб кожного дня вас радував якимись новими перемогами, і щоб просто виріс хорошою людиною. Ми дуже тепло вам все скучаємо, тому що очі вертається. Два.